Жодній з обіцянок Кремля вірити не можна. Це сьогодні вкотре підтвердила сама країна-агресорка. Майже одночасно з початком чотиристоронньої зустрічі в Туреччині, де обговорювали створення безпечних коридорів для експорту українського зерна, ракетами з Чорного моря рашисти обстріляли Запоріжжя. Два прильоти підтверджені. Пошкоджене підприємство повідомляють про постраждалих. Продовжує зростати і кількість жертв рашистського обстрілу у Часовому Ярі. Вже майже 50 загиблих від російських ракет дістались під завалів рятувальники. Рештки висотки, яка буквально розсипалася по цеглинах, ДСНСники розбирають і досі. На Донеччині рятувальники не мають і хвилини перепочинку. Регіон рашисти прицільно обстрілюють щодня. За інформацією голови ОВА Павла Кириленка, найбільше нині потерпає Бахмутський район. Місто закинули запалювальними боєприпасами. Під час атаки загинула одна людина, ще п'ятеро поранені. Двома ракетами вранці вдарили рашисти і по Нью-Йорку. Влучили просто поряд з дитсадком. Лунали вибухи і в Краматорську. На Краматорському напрямку ворог активних дій не вів. Здійснював обстріли із ствольної артилерії та мінометів в районах населених пунктів Тетянівка, Миколаївка, Криволука, Сіверськ, Серебрянка та Спірне. Завдав авіаційного удару неподалік Верхньокам'янського. Знову під ударами російських ракет опинилася Дніпропетровщина. Вночі триколорні війська обстріляли одразу кілька громад. На щастя, обійшлося без жертв. На околиці Нікополя сталася пожежа на відкритій території. Рятувальники вогонь загасили. В Мирівській громаді пошкоджено один з закладів соціальної інфраструктури. Будівлі вибуховою хвилею вибиті вікна. Також на території приватного домовладіння загорівся гараж. Вогонь загасили. Влучання ворожих снарядів сталося і по Шервоногригорівській громаді. Пошкоджена електромережа. Без світла залишились приблизно 6 тисяч абонентів трьох сіл. Окупанти продовжують терор мирного населення на Харківщині. На Харківському напрямку противник утримує угруповання військ зі складу Західного та Східного військових округів. Основні зусилля зосереджує на обороні. Ворог обстріляв зі ствольної та реактивної артилерії місто Харків та населені пункти Соснівка, Дементіївка, Микільське, Руські та Черкаські Тишки, Питомник, Слатине, Прудянка, Нове, Іванівка та Залиман. Це так, кривава армія бункерного дідугана судорожно намагається захопити Харків. Так сильно мріється і хочеться, що вже місяць жодного успіху. Про це окупанти жаліються один одному в розмовах. Не дають двинутися, просто їх опорники хорошо оборудовані. Все, танк викатився по нашому укатився. Вони тільки йдуть, пулемети відкрили, вогонь наші подавили, все наше взяли. Все, в них тільки наші двинулись, там викатили техніку нашу, їх артилерія по нашій. Сработало по нашей пехоте, и все, наши все в панике, никто не хочет в наступление идти, техник остались без. Мають успіхи ЗСУ і на Луганщині. Попри те, що майже вся її територія окупована, це не заважає нашим героям робити освободителям жести доброї волі. Останнім таким позбавили орків чергового складу боєприпасів. Знищують наші герої як техніку, так і живу силу. За 140 днів війни ЗСУ вже відправили до пекла майже 38 тисяч солдат, як казали, другої армії світу. І обіцяють, так буде з усіма. Рух опору ССО України звертається до кожного окупанта. Ми йдемо за вами. Слава Україні! Героям слава!